Світ ловив його та не спіймав. Цьогоріч виповнюється 300 років з дня народження видатного українця Григорія Сковороди. Про його світоглядні погляди, вплив на сучасників та прийдешні покоління говоримо сьогодні в ефірі програми «Вічнавіч». Вітаю! Гість нашої студії – ректор Хмельницького інституту соціальних технологій «Україна», голова Подільського товариства імені Григорія Сковороди Михайло Чайковський. Михайло Євгенович, вітаю вас у нашій студії. Дякую, вітаю вас і всіх наших глядачів. Отже, Михайло Євгеновичу Григорія Сковороду характеризують як філософа, мислителя, гуманіста, іноді навіть композитора, поета. Ким же ж він був і який слід залишив в історії і України, і світу? Ну, це, звичайно, тема надзвичайно широка. І те, що ви сказали, от як характеризують Григорія Савича, все це правильно, але воно не повністю визначає. Він був і педагог, і філософ, і байкар, і письменник, і мислитель, і композитор, і гарно грав на музичних інструментах. Він поєднував багато в собі, як людина талановита, як людина вибрана Богом для того, щоб прийти в Україну, ось, і явити собою приклад справжнього життя, приклад носія справжніх духовних цінностей. Що і хто вплинув на формування Григорія Сковороди? Чи можемо говорити, що такий головний фундамент було закладено під час навчання в Києво-Могилянській академії? Без сумніву, я вам скажу своє бачення, вивчаючи Сковороду, вивчаючи дослідників творчості Сковороди. Ось я маю таке глибоке переконання, що ми до Сковороди повинні відноситися як до тих великих духів, які свого часу переходили в різні народи, в різні часи, для того, щоб розбудити в такому духовному сенсі народ, підняти його на вищий щабель духовного розвитку, показати, вказати на нові духовні орієнтири, або, як, до речі, з Сковородою, очистити певне духовне вчення для того, щоб був поступ. От. Як ми відносимося до Христа, як люди відносяться до Будди, пророка Мухаммеда і інших великих духовних, релігійних, або, скажімо, філософських, як Платон, мислителів, так Сковорода у нас на такому ж самому рівні. Це послання, скажімо так, космосу, неба, сюди, в Україну. І про це одні дослідники писали, зокрема, той самий професор Володимир Шаян або Василь Барка. То, що Сковорода посланий Богом в Україну в важку хвилину, складну хвилину українського буття для того, щоб бути таким духовним орієнтиром, духовним прикладом. Ну, на жаль, і ми можемо зараз з вами побачити, що він був його не впізнали як такого. Або мало людей бачили в ньому саме таку особистість, яка дарована нам зверху. Його мандрівка за кордонними країнами якось вплинула на вибір в життєвому шляху? Ну, це впродовж першого питання. Угу. Звичайно, що все на нього впливало, без сумніву. І Києво-Могилянська академія особливо. І за кордони мандрівки. Але це впливало постільки, оскільки відкривало в ньому те, що в ньому було закладено. Угу. Це важливий момент. Він багато цитує, наприклад, Біблію, грецьких мислителів, але він цитує по пам'яті, він не читає там якісь сторінки, не пише. Він це знав, він цим володів цим знанням. Просто на людському рівні він читав, цікавився, дивився, зважував, розбирався в собі, намагався зрозуміти себе, і певний час йому було відкрито. Геній його, Бог відкрив йому ці речі, і про це є в літературі, є, зокрема, в біографії Сковороди, в житті Сковороди, яке було написано його учнем Михайлом Ковалинським, за рік після смерті Сковороди, ці моменти є, я про них скажу. Угу. Тобто, звичайно, впливав. Особливо, якщо ви читаєте Сковороду, ви бачите, він використовує багато таких народних приказків, слів з побуту. Це ж є вплив. Mm-hmm. От він народився в Україні, він користується цією мовою, такою мовою, яка була тоді в Україні, де він знаходився, де він жив, куди він, до речі, звертався. Я хочу також сказати, що часом там шукають в Сковороді якогось такого примітивного патріотизму.
Він був високий, він мав високий патріотизм. Він завжди вертався додому. Ось він поїхав в Санкт-Петербург, там капелу придворну, да, де він там пробув 4 роки. Там все, забезпечення, вищий круг, ну, цікавість, бібліотеки, все. Він залишає, вертається додому в Київ. Ось ви сказали за кордон. Поїхав за кордон. Ну, відкривається надзвичайно цікаво. Він був поліглотом, він знав мови, він легко спілкувався з усіма. Здавалося б, що тобі ще треба? Викладати в університетах, або слухати лекції, або спілкуватися просто з таким, як сам. Він вертається додому. Потім його запросили Троїця Сергію Лавру під Москвою. Він там побув рік. Йому запропонували, побачили, хто такий Сковорода, викладати там. І знову перед ним відкривається кар'єра. І він вертається додому. І ось в кінці свого життя, останні місяці свого життя, він поїхав до свого друга Михайла Ковалинського, хутор Хотєтово Орловської губернії на той час, де йому учень каже прямо, що вчителю, ти вже вік, 72 роки, там він дуже важко кашляв. Залишайся, я тебе додивлюся, в мене все є, помістя, все-все. Він каже, ні, я їду додому. Він приїхав додому і буквально за кілька тижнів помер вдома на Україні. А село Пан Іванівка, нині Сковородинівка Харківської області, недалеко від Харкова. Тобто оце він народився в Україні, він приніс оцю божественну іскру в Україну, і він мусив в Україні залишитися. Да, не складалося йому там кращим чином життя. Пропонували йому викладати, викладав. Потім проблеми з церквою, проблеми з офіційною Москвою. До речі, про церкву. Тому що дійсно в житті Сковорода керувався Біблією, так багато Біблію читав, опирався на неї. А як він ставився до релігії і як, відповідно, до цього до нього ставились релігійні діячі? Так, ми повинні зрозуміти, що церква, релігія – це трошки різні поняття. Да? Сковорода був апологетом Христа. Сковорода захищав Христа. Сковорода вбачав у Біблії сутність, оцю сутність учення Христа. Він пропагував, розкривав в своїх творах, в своїх листах, своїм життям, своїм прикладом. І це не подобалось церкві. Не подобалось окремо. Оце ж його був конфлікт, коли він викладав пієтику, не так, як було прийнято, коли він там написав «Вхідні двері до християнського добронравія», це знову не сподобалося, його методи викладання, ось, і так далі. Це тертя виникало, що зумовило його піти. І він останніх 25 років був такий мандрований філософ, каже, мандрована людина, але цей мандруючий спосіб життя не може бути нами сьогодні сприйнятим таким, як його малювали в радянський час. Наче він ходив там з торбинкою, там по столах і так далі. Чи босий там, наприклад, як його малювали скрізь. Це не було так. Він був шляхетною людиною, мав величезні зв'язки. Його запрошували самі перші особи завжди, чи то церковні особи, чи то світські особи, там губернатори. А він вибирав, куди піти і в кого зупинитися. Він мав дорогі речі. Він мав там флейту, яка коштувала там маєток, слонової кістки. Але він грав на ній, а потім її подарував. Мав часи, які до цієї пори залишилися, там, англійського майстра, якого на той час вже був дні місяця, крім годинника, ще дні місяця, це взагалі. От він його також подарував, є напис там, такому-то від Сковороди. Тобто він просто не брав, не він міг бути дуже багатою так? людиною. Починаючи із своєї служби в царській капелі, де там були величезні статки, там, ну, забезпечення, які він залишив це все. Він наслідував, щоб правильно сказати, оця його теза про сородність, як сродна праця. Сродна праця, да, це є така одна з ключових сковородинських тез. Для чого ти народився? Яка твоя місія? От твоя. Це перше запитання, на яке має людина відповісти. Якщо вона шукає відповідь, знаходить, вона є щасливою. Вона є щасливою. Щасливою стають його оточення чи цієї людини.
щасливою стає суспільство, тому що людина тобі приносить користь там, де її послав Бог, там, де послав її небо, там космос, от на цьому місці. І в цьому є щастя – знайти себе. І Сковорода знайшов себе. Його місія, як він часом приписують йому слова, там дослідники, що він каже, я хотів би бути Сократом в Україні. Угу. От, нести слово правди, нести чистоту Христа, розумієте? Чистоту слова Христового. І він це робив. Це було складно в такому побутовому вимірі, в інших там психологічних, але він це робив. Але він був щасливим? Так, да, він був щасливим, бо він свою місію зробив. Він, то, що він заповідав, і то, що викарбовано на могилі його, світ ловив мене, але не спіймав. Всі його там оці, то, що я вам перерахував, де він міг собі реалізуватися в соціальному, там, я не знаю, там, фінансовому плані, він мав таку можливість, але залишив. І тут, як приклад, от учень його, Михайло Ковалинський, не послухав його. Угу. От важливий приклад. Він побачив учні, у Михайла Ковалинського свого учня, він йому рекомендував, щоб той йому допомагав розвивати от його місію в Україні. Але Михайло був людиною на той час світською, вибрав світську кар'єру. Ось він мав, він був, здається, секретарем Кирила Розумовського, мав сім'ю. От. Але потім він пише сам Михайло, що я не послухав, там син мій помер, все це мені стало непотрібне. От. Я шкодую, Михайло шкодував, що він не послухав свого вчителя, який Богом йому був даний. От. І тому ми, мені здається, тому ми бачимо, що не так широко сковородинська справа розійшлася. Він мав бути, бодай з Михайлом, а лишився сам. І тому от сталося так, що пройшло 300 років, і тільки тепер ми розуміємо, хто прийшов до нас. Починаємо, мабуть, тільки розуміти. Так, починаємо розуміти, хто прийшов до нас, хто був в Україні. Угу. Власне, твори Сковороди видалися тільки вже після його смерті друком, але є така думка, що саме він той ключ, який відкрив двері до формування української літератури. Чи ви погоджуєтесь з цією думкою? Звичайно, що Сковорода відкрив багато дверей. Це не були такі безпосередні, прямі речі. Наприклад, ось послідовники Сковороди, той самий Каразін, відкрили університет. Це принципово важливо. А в університеті вже заклалися всі ті основи. Да? Квітка Основ'янко дуже любив Сковороду і пробував наслідувати його. Той же самий Ведель жив як Сковорода. І ніхто не знає, де він помер. Mm-hmm. Він все робили, ну, як то кажуть, ну, спробували подражати російською мовою. Да? Ось. Так Сковорода окремих людей надихнув. Так? Да. От, таких прямих, там, я не пам'ятаю досліджень там, про мову, та, як там, тому що він жив такий переломний момент, що такої мови, як ми бачимо, там Шевченка і інші, вже тоді ще не було. Він розмовляв своєю мовою. Мало того, треба сказати от, про складність підходів до Сковороди. Сковорода, як я вже сказав, це був поліглот, людина, яка знала дуже багато мов, в тому числі древніх, древньоєврейську, грецьку, там, латину і так далі. І він вживав багато цих висловів, бо вони були точнішими. І досліднику, чи просто людині, яка цікавиться, треба вирости на Сковороду. Тобто це така глиба була, яку важко... Царство Небесне береться так приступом. Це не так прогулка така собі. Прогулявся собі, та вже знаєш Сковороду. Треба на нього треба впріти. Треба поцікавитися, треба взяти словник. Ми неграмотні люди. Якщо Сковорода легко обертав поняттями грецької культури, філософії, да, ну і християнської так само, він легко, то для нас це складно сьогодні. Треба розвиватися. Тобто ми повинні вирости на Сковороду. І коли чуть-чуть людина вже розуміється, що те чи інше значить, тоді легко розумієш Сковороду і бачиш його висоту, бачиш його ці пророчість от, і інші речі. Цього року, на жаль, ворог так привітав з 300-річчям Сковороди, що зруйнував його музей в Сковородинівці. Водночас, коли готувалась до програми, бачила такі тези, що росіяни часто називають Сковороду російським філософом. Як він сам ставився до Російської імперії?
ну, Сковорода своїм життям і от своїм покликанням і своєю місією був набагато вище цих рішень, хто там, яка, от, як Христос ставився до тієї держави чи іншої, як Будда ставився до тієї чи іншої держави. Він це, для нього це не було питання. Він іншим переймався, більш важливим, яке само по собі мало рішити питання для тих, кого це стосувалося, там, держави, розумієте? Духовна справа. От, я вже вам сказав, де він не був, він вертався додому. Uh-huh. Він показував приклад. Він казав, що якщо ти німець, німецтвуй, француз, французуй. А якщо ти, в даному випадку, українець, то будь українцем. От і все, дуже все просто. Природа. Не раз він казав про таку дієвість таїнства Євхаристія, таїнство вдячності. Каже, що робить Сковорода, нібито? І він відповідає, Сковорода вчиться бути вдячним. Де б він не був, куди б він не пішов, про себе казав Сковорода, я вчуся бути вдячним. Якщо я народився в цьому селі, серед цього народу, в цей час, це прекрасно. Так захотів Бог. І це добре, я це приймаю. І маю все зробити, щоб я тут приніс користь. Сьогодні, тут. І він це робив. І ми повинні так бути. Тобто, приклад такий. Ми не повинні копіювати там Сковороду, бо кожна на своя місія. Раз я народився тут, значить, я маю тут давати плоди. Да, об'їхати світ, вчитися, спілкуватися, тим більше зараз, але плоди дати треба тут. Сковорода показав. Скільки було в нього можливості краще мати умови, бібліотеки? Ні. Він мав дати плоди там, де він народився. От він нам приклад всім. Ми народилися в Україні, треба її захищати, треба її боронити, треба її розвивати, треба не дозволяти, щоб розкрадали добро, щоб нівечили, щоб цінності були. Що стосується вашого прямого питання про засновника Сковорода, засновник, скажімо так, слов'янської філософії і російської в тому числі, і 19 столітті, чимало, і на початок 20 століття, чимало росіян визнавало, що Сковорода стояв у витоках російської філософії. В тому числі наш земляк Василь Васильович Зіньковський, православний мислитель, богослов, ось, який народився в Проскуреві, ось він також про це писав. І це правда, що він дав таке, якби, начало. Але навіть в радянський час, от навіть в радянський час, радянська держава, імперія і те, що перейшло в Росію, побоялася офіційно визнавати. В Росії немає жодної вулиці імені Сковороди. В Росії немає жодного пам'ятника імені Сковороди. В Росії немає жодного закладу імені Григорія Сковороди. І в Радянському Союзі, і в Росії. Їм немало сили, не хватило визнати, що українець був і є засновником великої, так би мовити, російської філософії. Але це факт. І вони старались робити його містечковим, от там десь на Полтавщині, оце та там і все. Але... А оце свідоме зараз знищення музею? Так. Що це? От, як приклад, сьогодні, я вже казав в цій студії, важко знайти слова, для чого музей, який нікому не мішав точною великою ракетою спалити дотла, це якраз є приціл на українську культуру, на витоки української культури, на важливість того, що українська культура взагалі чимало підживила російську. Коли ми були в одній імперії, чи то царські, чи то радянські, українські діячі, українська культура взагалі живила. І коли вона зараз перестане живити, то буде дуже складно. І ось так, це так само, як спалили стародруки в Києві після війни, здається, в 59-му році чи в 60-му. Все, що нагадувало про древні наші коріння, про нашу культуру древню і первинну по відношенню до Росії, все було знищено, і цей момент так само. Знищили свідомо, щоб не було коріння, так би мовити. Але такі речі не горять. Все це ми відновимо. Це в нас в серці, це в нас в душі Сковорода. Як писали дослідники, кінець 19 століття, майже в кожній хаті був портрет Сковороди. Розумієте? Його в народі шанують. Да, офіційно там церква не дуже хоче визнавати. От ви візьміть Кам'янець-Подільському. Католицька церква поставила камінь великий, написали «Бог є любов».
Григорій Сковорода. Ну, православний, якось, я не знаю, може і є, я не бачив ніде такого визнання. А Сковорода – це, ну, я кажу, це брат Христа, апологет Христа, на моє переконання. Всі маємо шанувати. Це щастя, що в українському народі народилася така людина, жила в українському тілі, вела себе, от як кажу, як великий дух, який прийшов до нас. Це серйозно на самому ділі. Це треба так сприймати. До речі, з початком повномасштабної війни постало питання і про те, що дійсно потрібно і по-іншому, і програми в шкільні деяких предметах і вивчати, і літературу в тому числі. Чи достатньо уваги приділяється Сковороді і в школі, і, можливо, потім в університеті? І чи правильно досі розставлені акценти, чи варто щось все-таки змінювати? Ну, звичайно, що дещо треба змінити. Треба наблизити Сковороду. От, як казали колись історики, смичку треба знайти там між Сковородою і звичайною людиною. Як я вже сказав, просто там читати Сковороду, особливо першого джерелі, це дуже складно. Угу. Тому треба переклади робити, такі адаптовані, концептуально виписано там серце за Сковородою. Що таке серце за Сковородою? Да? Філософія серця. Там три світи, дві натури. За Сковороду. Що таке сродність? У нас же ж є зараз профорієнтація, наприклад, професійний там вибір. Ось. Але воно так, багато чого не враховує. Але це ж Сковорода запровадив. Угу. Хоча і він, це не його, він посилається на Платона, він посилається на Біблію. Тобто це речі древні, ним актуалізовані, розписані, гарно, літературно, філософськи, обґрунтовані, і нам треба за це взятися. Весь світ шанує Сковороду. Ось нещодавно, ну, нещодавно, це років 3-5, вийшла докторська дисертація в Японії по Сковороді. Розумієте, люди дуже... От, хто тобто чуть-чуть... це такий своєрідний бренд, так, так, в Україні? Хто знає, дуже шанують. Коли я був в музеї в Сковородинівці, переказували мені, що там декілька років приїжджали монахи, буддійські, ставали на коліна, кланялися землі, казали, що це наш брат. Сковорода наш брат. Тому на горі, вверху, релігійні мислителі розуміються. Діячі, вони дійсно за брата мають такого самого, хоча ніби це друга релігія, скажімо, там філософія, а вони між собою розуміють. Це такий приклад хороший. От, то якщо чужі розуміють, то нам гріх, звичайно, треба всіляко популяризувати. Треба підвести людину до Сковороди безпосередньо. Тому що зараз вже бути посередником складно, а от, от то, що я кажу, підвести до Сковороди. І саме краще в цьому випадку це біографія Сковороди, написана його учнем Михайлом Ковалинським. Вона легко читається, вона займає там, я не знаю, 50, ось високою літературною мовою написана. І навіть, що це переклад, все рівно відчувається оцей стиль високосвічної людини з любов'ю і правдиво написаною про Сковороду. Там є його основні постулати, основне його життя. От, тобто цілісна така картина. Там людина, яка прочитає цю працю Михайла Ковалинського, буде мати цілісне уявлення про нашого духа божественного Григорія Сковороду. Які заходи, можливо, планувалися, які вдасться все ж таки реалізувати в Хмельницькому з нагоди 300-річчя з дня народження Сковороди? Ну, що до плану. У нас були дуже серйозні плани. Це, враховуючи багато факторів, ми хотіли, зараз я про них скажу, ми хотіли встановити так, фонтан Григорія Сковороди в місті Хмельницькому. І наразі міський голова нас підтримував. Він знає про це, і там вже десь рішалося місце. Ось, підтримала нас обласна влада, підтримали нас народні депутати від міста Хмельницького, Стефанчук Микола, ось і Руслан Стефанчук. Вони готові були все це, і є сьогодні готові фінансувати цей проєкт. Що це за проєкт? Це проєкт, як на моє переконання, це настільки наближає Сковороду до людей, тобто стоїть в парку скульптура, композиція скульптурна, цей фонтан, це просто такий, скажімо, шикарний образ, коли центральна фігура, або фонтан, або глек, нагадує Бога, образ Бога, який щиро наливає божественного, божественної води, там, божественної енергії всім. Mm-hmm. Щедро. Але рурочки
неоднакові усі. Нерівна всім рівність, так, від Пісовського орда. І якби цей якщо цей проєкт ми реалізуємо, а я сподіваюся, що ми реалізуємо, бо нібито війна зараз трошки там помішала планам. Відтермінувала, можливо. Відтермінувала, так. То ми будемо мати можливість, щоб люди в будь-який час, не треба чекати, поки відкриється музей, поки відкриється бібліотека, а просто гуляючи і бачачи цю красу, проявляли інтерес. А що там Сковорода ще сказав? Ми повинні спровокувати інтерес до Сковороди. І це треба зробити от у вигляді, зокрема, можуть бути інші проєкти, в такому вигляді, щоб це було постійно, день і ніч. І хмельничани, і гості, і хто не є, вони будуть провокуватися. Там і написи зроблять. Ну, у нас є це бачення, угу. От ми його вже деталізували. Ось це буде просто трудно переоцінити це для майбутніх поколінь. Для нинішніх і для майбутніх поколінь. Для того, щоб підкреслити значущість спадщини героїв Сковороди, підкреслити його ідентифікатора, як ідентифікатора українського духу. Ось. І в плані популяризації його творчості, залучення широких, абсолютно широких мас, ми їх не знаємо. Люди собі ходять, ми не знаємо їх, але вони будуть зацікавлені трошки. А далі література достатньо. Музей функціонує. Музей є в нас. Там в інтернеті все є. Але треба саме це спровокувати. Угу. Щоб шукали Сковороду. Подивилися, да? Там якісь окремі вислови ми його там розмістимо, а все решту людина, сьогодні люди грамотні, можуть почитати, і таким чином ми зробимо справу. Ну, будемо сподіватися, що дійсно після перемоги, а можливо і раніше, проект реалізує. Я переконаний, що міський голова дав слово, він його стримає, і хмельничани будуть мати такий проєкт, як фонтан Сковороди в місті Хмельницькому, на користь хмельничанам і на користь всім, хто приїжджає до нас, гостям нашого міста. І на завершення програми хотіла поцікавитись у вас, чи є рядки Сковороди, якими ви керуєтесь в своєму житті? Ну, мені дуже подобається багато. Я можу там цитувати, але серед тих різних рядків, які ви кажете, я би сказав таке. Не можна збудувати словом, якщо те саме руйнувати ділом. У Сковороди є такий образ цільності. Це його стосується. Він був такий. Якщо він казав, він перший робив так. Перший жив по цьому. І це є проблема нинішнього суспільства. От, і навіть те, що ми бачимо сьогодні в нашій війні з Росією, Росія є жертвою цієї своєї брехні. Вона брехала світові, вона брехала своїм людям, і зараз це все відкрилося. Це довели до біди, і зараз це все відкрилося. Ось, не можна збудувати словом, якщо те саме руйнувати ділом, справами. Треба бути цільною людиною. Намагатися, звичайно, життя зносить, і ми всі прості люди, але треба хоча б прагнути до такого. І в кінці кінців ми будемо такими. Я вам щиро дякую за те, що завітали в гості, за таку цікаву розмову. Сподіваюсь, ми когось надихнули звернутися до книг Сковороди і поцікавитись його життєвим шляхом і творчістю. Я переконаний, що знайдуться люди, які зараз, послухавши нас, будуть читати Сковороду. Дякуємо вам. Дякую вам. Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Це була програма «Віч на віч». Дякуємо, що були із нами і до зустрічі.